До нас долучається Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача ЗСУ, полковник Збройних сил України. Моє вітання, пане Тарасе. Вітаю, пані Яну. Передусім, хочеться у вас можливих уточнень з того, що можна озвучити, і з того, що стало відомо, що щодо вчорашньої бавовни, яка лунала на тимчасово окупованій Луганщині, а саме біля Луганська і в Криму, з того, що ми офіційно почули, що були уражені стратегічні об'єкти ворога, ППО. Є уточнення по Луганську, там С-400 позбавились росіяни, а от по Криму деталей нема, можливо, розкажете нам більше з того, що можна. Не розкажу. Тому що у нас офіційну інформацію дає Генеральний штаб, і я просто не можу там, ну, як офіційна особа, там від себе там додавати щось більше. Да, дійсно, були нанесені відповідні удари. Дійсно, ми продовжуємо знищувати логістику ворога, знищувати склади, знищувати пункти управління, знищувати ті ж самі системи, які можуть завдавати ураження нами, заважати нам виконувати наші бойові завдання. Однак чекаємо на офіційну інформацію від Генерального штабу. Тут не офіційно. Які саме об'єкти ураження? Неофіційно, знову ж таки, пане Тарасе, несеться і просто запитаю, а ви відповісте як офіційна особа. Бо тут по телеграм-каналам несеться, що тепер вже гучно у Донецьку і нібито там постраждали окупантські цистерни з паливно-мастильними матеріалами. Чи будуть уточнення офіційні? Да, будуть від Генерального штабу. Ну, можу від себе тільки сказати, що склади з паливно-мастильними матеріалами, цистерни – це також один з тих об'єктів, який дуже бажаний для продовження дій Збройних сил України. Очікуємо офіційних повідомлень, офіційних всіх деталей. Ну і, звісно, дякуємо за влучність і не меншої влучності в майбутньому нашим силам оборони. Далі вже поговоримо про те, що які от взаємні удари відбуваються в інфопросторі на цьому етапі російської війни в Україні. В принципі, ми навіть не здивувалися, коли у своїх на території Росії антисемітських оцих антиєврейських погромах і дикунствах на Північному Кавказі тамтешня влада звинуватила Україну і бандерівців. Тобто ми до цього звикли, ми розуміли, що воно так буде, бо так у них завжди. А наскільки от такі наративи антиєврейські і нібито український слід у цьому просуваються на іноземну аудиторію, в іноземні медіа, на майданчики інформаційні там, або ж це тільки для їхньої внутрішньої аудиторії навішати їм вкотре ту лапшу, яку вони вішають завжди? Ну, дивіться, тут історія взагалі цікава. Це виключно, ну, моя думка, що це більше, не виключно, а більше для їхньої внутрішньої аудиторії. Вони ж не можуть на весь світ сказати, що якийсь телеграм-канал віддалено, дистанційно розкачав ситуацію в великому такому населеному пункті, столиці Дагестана, вивів людей на вулиці, підготував цю акцію, закупив дистанційно, напевно, через Аліекспрес або, можливо, через Нову пошту, передав їм прапори Палестини, визначив старших там по десяткам або там по, ну, іншій кількості учасників всіх цих дій і врешті-решт зробив, ну, таку антисемітську акцію. Вони все це всьому світу не розкажуть. Їм не вірять навіть їхні громадяни. Кажуть, що, ну, досить, напевно, нісенітницю нести, що українські ІПСО наскільки могутні. Ну, якби дійсно могло бути таке, то я думаю, що ми б Москву тоді скоріше б качнули для того, щоб швидше завершити цю війну нашою перемогою. А взагалі, якщо брати, то тут, ну, ця ситуація, вона доволі просто аналізується, достатньо подивитися на такі ж самі акції, єдине, що без погромів і без пошуку громадян єврейської національності 7 жовтня, коли все це тільки починалося. В підтримку Хамаса ще більш численні акції були, напевне, по більшості міст Російської Федерації. Просто от порівняти картинку 7 жовтня і те, що відбулося в Махачкалі, ну, про що кадри, з чого ви показуєте зараз? Пане Тарасе, воно все повністю відповідає один одному.
Власне, люди, які вміють аналізувати і критично мислять, вони дійсно співставляють, і для них картина прозора, але не для всіх. І, власне, і намагаємося розібратися для тих, хто не має часу або бажання робити це самостійно. Які зараз, пане Тарасе, власне, просувають найактивніше наративи з Кремля? Чи встигають вони за тими подіями, які відбуваються, за тими викликами, які відбуваються? Вони працюють на випередження чи гасять пожежі? Дещо вони працюють на випередження, тобто проактивно, а в більшості випадках вони гасять пожежі. На жаль, в тому, що де вони працюють проактивно, там нам складно відповідати на це. Тому що вони використовують такі речі, як брак ресурсів для допомоги Україні, особливо після початку бойових дій на Близькому Сході. І друге – це втома від війни. І от на це вони вішують такі речі, що Україна програє цю війну через втому та брак ресурсів. Захід втомився від України. У Заходу закінчується зброя, гроші та бажання допомогти українцям. А політичні сили, які приходять зараз до влади в наших країнах-партнерів, вони вже схиляються до того, що допомогу Україні треба скорочувати. Від деяких санкцій треба відмовлятися. І, на жаль, у них вдається використовувати деякі реальні факти. Ну, наприклад, перемогу там проросійської кандидата, вже прем'єра Словаччини, далі заяви Орбана того ж самого. Ту гризню, яка була певний час в парламенті Сполучених Штатів Америки за посаду спікера Палати общин. Ну і таке інше. Тобто вони деякі реальні факти беруть і далі накручують на них свої наративи. А також дуже багато маніпуляцій. Маніпуляція, зокрема, от зараз остання, буквально сьогодні вона починається, це те, що Україна готує провокацію масштабну з використанням біологічної зброї для того, щоб привернути знову увагу світу до нас і звинуватити в цьому Російську Федерацію. Це от сьогодні таке почалося. Декілька днів вже триває використання теми наркотиків в силових структурах України. Це і Шарій качав, і далі деякі наші народні депутати навіть впрягалися в це, розповідали про те, що це зараз просто необхідно тим, хто воює. Тобто такі речі. Це кожен з нас може бачити практично от в нашому українському інфопросторі. Причому дуже часто, на жаль, навіть не руками російських іпсошників. Угу. А що загалом? От ви безумовно моніторите соцмережі, різні соцмережі, і бачите ті процеси, які там відбуваються. Які бачите зараз процеси? Як змінюється інфопростір в соцмережах? І як багато отих корисних ідіотів, заряджених ботоферм? І чи присутній вже штучний інтелект, приміром, його технології, для того, щоб ще більше просувати ті меседжі, які вони вважають за потрібне? Заряджені ботоферми і штучний інтелект присутні завжди. На жаль, це вже реалії сьогоднішнього дня. Для впливу на всі процеси, не тільки там в війні, а для впливу на процеси по просуванню тих чи інших товарів, тих чи інших ідей, на політичних виборах, це вже реальність сьогоднішня. Дуже багато людей навчилося це використовувати, дуже багато різних організацій, тому це буде завжди. Щодо корисних ідіотів, ну, чесно, отак от сказати, що їх стало набагато менше, не скажу. Тобто, якимось чином, от скільки не проводячи роз'яснення, от ваш канал, там інші там засоби масової інформації, багато хто проводить роз'яснення того, як це все працює. Ми завжди надаємо необхідну інформацію від імені нашого управління. Ну, в принципі, можна сказати, що кількість їх достатньо стала величина, незважаючи на всі заходи щодо підвищення медіаграмотності і заклики довіряти лише офіційним джерелам. Угу. Тобто стала кількість, вони були завжди, просто тепер ми про них дізналися з появою соцмереж і масовим туди напливом. Так, і на жаль, коли ми повністю тримаємо ситуацію під контролем в інформаційному просторі, часто з'являються такі матеріали, наприклад, вчорашня стаття в журналі «Тайм». А як ви її розцінюєте, до речі? Ну, як я розцінюю? Я розцінюю, напевно, як і більшість, що, в принципі, не називаючи жодного джерела, і даючи ті наративи, які відповідають
ну, сталому наративу Російської Федерації, що всі втомилися вже від війни. Допомога буде скорочена, і у нас просто немає інших варіантів, як ну, йти там на якісь перемовини або якимось чином там на якісь поступки. Ну, ця стаття, вона повністю в такому дусі. Але тим не менше, от ми побачили вже реакцію секретаря РНБО Олексія Данілова, який ну з обуренням щодо тональності статті, але зокрема і закликає зайнятися правоохоронців, отими правоохоронні органи, отими самими джерелами, анонімами навколо президента. То виходить, що джерела теж в принципі ну якусь роль в цьому відіграли. Яна, якщо вони були, ці джерела, це ж один з прийомів також інформаційної війни, казати, посилатися на джерела, яких і не існує. Насправді. Тоді вже якщо питання... вони були, то дійсно це завдання для правоохоронних органів. І до Саймона Шустера, який, напевно, міг би пояснити, з ким він говорив, про що говорив і які відповіді він чув від конкретних людей, а не названі джерела. Окей, і причому ми прекрасно розуміємо, що Саймон Шустер не відповість на це питання. Розуміємо, але це скоріше риторично. Але так. Зафіксували, зокрема, і от таку критичний підхід до того, що ми читаємо у західних медіа. Повертаючись до здичавілих пропагандистів на Росії, от ви згадали про те, що у них чергові там з'являються ідеї про те, як звинуватити Україну, біологічну зброю, нібито ми готуємо. Є, до речі, уточнення, чим саме тепер? Комарі, саранча, що там ще ми можемо? Що у них ні, ще? Ні. На цей раз пташиний гриб в одному з регіонів і потім поширення вже звідтіля. Угу. Тобто вірус буде розпилений, там, не знаю, аерозолями чи якимось іншим чином. І, тобто ще один штам уже до ковіда там додасться ще один штам такого аномального грипу. І в результаті звинувачена буде Російська Федерація. А ми прикуємо до себе увагу всього світу знову. І все це робиться для того, щоб нас не забували. Які тільки ще? Дивіться, вони, угу. Да, вони дуже грамотно це роблять. Тобто, ну як грамотно? На їх погляд грамотно і угу. На погляд тих людей, які не заглиблюються там взагалі в цю проблематику, в цю ситуацію. Спочатку, напередодні таки в Києві, обов'язково йде такий годинний йде звіт начальника військ РХБЗ захисту Російської Федерації генерала Ігоря Кирилова. Він там зачитує дуже багато якихось фактів, на його думку фактів. Там називає якісь прізвища, зокрема, от в останньому звіті, який буквально позавчора з'явився, знову він озвучує те, що біолабораторії мають повернутися в Україну, і потім уже йде в кіт про ці можливі провокації та ну, дезінформація та вкиди про можливі провокації. Угу. Пане Тарасе, а от всі ці історії про Рогозіна з його бомбою, яку він хотів скинути за допомогою космічного корабля на одне із українських міст, або вкотре Путіна хоронили, ну ще не хоронили, але повідомляли, що вже нема. Це про що? Це чому і навіщо? Ну, це дві різні історії. Звісно. Якщо перша, ну, в стилі барона Мюнхгаузена, там, де космічна ракета начинена вибухівкою, там, стартане в Росії, впаде десь на територію України, то це осіннє загострення у Рогозіна просто. Це його особиста думка, яка, ну, не має продовження. А от зі смертю Путіна тут цікавіше. Є такі багато таких думок уже, що це вивчення громадської думки в Російській Федерації, що буде, якщо не Путін піде на вибори. Або якщо перед самими виборами в Росії повідомлять, що Путін помер. От як буде розвиватися суспільна політична обстановка, там внутрішня ситуація в самій Російській Федерації? Наскільки можна буде продовжувати ту політику, яка у них є зараз на сьогоднішній день? Чи підтримують вони ту, ну, того кандидата, який буде продовжувати ту ж саму політику, але це вже не буде Путін?
Це пробний шар такий для того, щоб заміряти температуру, причому заміряти як серед рядових пересічних росіян, так і, що напевно важливіше, так серед еліт. Серед тих, хто да, хто там десь при посадах або має серйозний вплив. Ну тоді уважно стежимо за їхніми подальшими меседжами. Так, і чекаємо Лебединого озера, однак все рівно. З нетерпінням, дуже з великим нетерпінням. Щодо, знову ж таки, аналізуючи того, те, що продукує російська пропаганда, які б ви такі топ-ідеї, окрім вище згаданих, топ найабсурдніших вкидів, які Росія намагається просувати як на наш інформаційний простір, так і на західний світ. Які б ви відзначили? Дуже цікава, то також у них публікація була на цьому тижні. Вона в топові входить, в десятку топових в їхніх соцмережах. Публікація про те, що українці, от ми з вами, там наші громадяни, звертаються до російського омбудсмена з метою заручитися його допомогою щодо повернення наших дітей, незаконно вивезених в західні країни. Як вам? І це одна з топових публікацій. А її мета? Я, якщо чесно, просто заплуталась в хитросплітеннях, як то кажуть, і ніяк не можу зрозуміти, навіщо? От, в розрахунку ну, на що? Ми звинуватили, Міжнародний кримінальний суд підтримав, що росіяни незаконно вивозять наших дітей, навіть видані ордери на арешт Путіна і Марії Львової-Білової, його помічниці, яка займається справами дітей. Безпосередньо, є там дуже багато фактів. Вони всілякими способами намагаються це все спростувати. Тобто прибрати оцю кримінальну відповідальність. І тепер, ну, до речі, моделюють такі ситуації, що ми звертаємося, а Захід, виявляється, незаконно вивозить дітей, навіть там якісь ангели, білі ангели організація є, яка там якимось чином там маніпулює свідомістю українців, забирає дітей і їх незаконно вивозить на Захід. Стаття в топі, в десятці російських ЗМІ і соцмереж. Ми лише залишається сподіватися, що цей от топ переглядів формують недалекі росіяни, яким можна згодувати все, що завгодно, і дуже розуміють, що саме намагається зробити Росія, аудиторія західна, ну і, звісно, в Міжнародному кримінальному суді теж ці процеси якось собі там фіксують. Ну і ще встигну вас, пане Тарасе, запитати, у нас сьогодні День Чорного моря, з цього приводу було розширене засідання, точніше таке пролонговане засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, де серед іншого обговорювалася і безпека Чорноморської акваторії, у якому, як ми всі пам'ятаємо, сотні російських морських мін. Частково ними вже займаються Болгарія, Румунія у своїх водах, що у наших водах, нашому узбережжі, зокрема, з мінною небезпекою. Ну, я можу тільки повторити ті слова, які були сказані президентом сьогодні, і нашими офіційними, і іншими особами, щодо того, що ну, на цих перемовинах вчергове, на цій зустрічі вчергове було підтверджено, що альтернативі зерновій угоді з участю України і тим домовленостям, які раніше були досягнуті, немає. І всі країни, які дотичні до цього, вони створюють такі умови, щоб наші суда дійсно вивозили відповідну продукцію, ну, відповідно до цих угод. В рамках реалізації цих домовленостей дійсно здійснюється і розмінування. Ну, я не буду казати, стверджувати, чи Збройні Сили України здійснюють таке ж розмінування в нашій акваторії. Нехай це також буде для офіційних осіб Генерального штабу Збройних Сил України. Дякуємо вам, пане Тарасе, за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Багато цікавого розповіли. Думаю, для багатьох, можливо, от такі от несподівані висновки були зроблені з тим, як Росія продовжує гратися звично мозком своїх громадян, але намагається гратися і нашим, іноді, на жаль, успішно. Внесли ясність у багатьох питаннях. Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача ЗСУ, полковник Збройних Сил України, був
був з нами у марафоні «Незламна країна». Ну і, власне, нагадаю вам, що якщо просто зараз ви дивитесь нас в Ютубі, то обов'язково перевірте, чи ви є нашим підписником. Якщо ні, долучайтеся, натисніть відповідну кнопку. Більш ніж 2 200 000 нас вже є. Будьте з нами, діліться враженнями у коментарях, ставте запитання. Ну і нам важливо, власне, фідбек, чи цікаво вам те, що ви чуєте, чи важливо воно для вас. Пишіть, ми обов'язково все читаємо і реагуємо. В Телеграм 5-го так само вас принагідно запрошуємо, дуже оперативно інформуємо про найважливіше, не завантажуючи зайвим.